Всім привіт! Сьогодні ми подорожуємо до Очакова. І коли настає літо, про це місто можна сказати лише одне. Це не відпочинок, це нове маленьке життя. І як завжди, в мене є завдання для Лєри. А я маю завдання для Віталіка. Поїхали! Місто Очаків – це кліматичний курорт з багатими ресурсами мінеральних вод і лікувальних грязей. Це ідеальне місце для сімейного відпочинку, бо піщані пляжі мають пологе дно і тягнуться вздовж усього узбережжя. Зараз у нас є унікальна можливість відвідати острів Березань. Саме туди ми зараз і відправимось. Остров Первомайский был насыпан во времена Екатерины II. Причиной такого решения было то, что во время русско-турецкой войны снаряды, которые летели из Очакова в сторону турков и наоборот с косы в сторону Очакова, не доставали. Поэтому, дабы преградить вход в ворота Днепробузского лимана, на отмеле был насыпан этот остров. Далее он использовался как военная база, был секретным до 1999 года. Остров Березань по Пушкину, если кто знает, это остров Буян. Раскопки доказывают, что это когда-то была суша и соединена была с рыбаковкой. Ну, мы не знаем, правда это или нет, но тем не менее остров богатый своей историей. Доберемся, увидите. Пока мы ничего не делаем, можно позаниматься непонятно чем. Сейчас будем делать, как в «Пиратах Карибского моря». Держи. Лише уявіть собі, що усім цим залишкам більш 2000 років. Оце, мабуть, був якийсь глечик, з якого пили водичку чи ще щось. Тут є ручка. Можна посуд якийсь зробити. За нашей спиной сейчас находится строение времен революции. И во время революции, во время Великой Отечественной войны они служили как укрепрайон острова. И мы сейчас находимся сверху над казематами. Над ними тоже стояло орудие. Я вам дальше покажу, где оно находилось. Это история, которая надолго осталась у нас. Вот здесь находилось сердце обороны острова. Этот круг был полностью окончен, здесь стояло большое орудие, которое служило центральным постом обороны
острова Березань. Для нас стало відкриттям, що на острові є маяк, який працює на ядерному пальному. Віталік навіть спочатку боявся до нього підходити. Та нас заспокоїли, що це міні-версія, тому радіації як такої немає і це не може не радувати. Лише подивіться на цю красу. У мене просто немає слів, щоб описати свої відчуття. Але насправді мені дуже жахливо, бо я боюся впасти. Але вид цього коштує. Багато років тому, десь у 90-х роках, саме до цього острова з Очакова приїздили екскурсії. Ідемо дивитися каземат. Зразу така. Дави все так на голову, такі чуті, які товсті стіни. Ви тільки уявіть собі, товщина бетона у казематі більше 2 метрів. Я була дуже здивована. Та ще більше здивувалась, коли дізналась, що жодне бойове знаряддя ні того часу, ні нашого не може пробити цю броню. Зараз на дикому пляжі і, до речі, тут дуже високо. І, здається, я придумав завдання для Лєри. Їй потрібно буде спуститися донизу. Перед тим, як виконати завдання, я хочу перевірити, щоб воно було безпечним. Я хочу перевірити усі вузли. Схоже, Лєра виконала своє завдання. Молодець. Еще одной достопримечательностью нашего острова является памятник Шмидту. Это история уже советского времени. Задумка архитектора была такая, что памятник выглядит в виде шпиля. Их 3. Это был Шмидт и 2 его товарища. Место, где установлен памятник, это было местом расстрела их. И идея была такая, чтобы памятник встречал и провожал вдоль, мимо идущие корабли острова Березани, поскольку в 2 километрах от самого острова проходит судоходный канал. Вот такая история. Дорогою назад ми зупинилися. Та я подумав, чому б нам не скупатися? Тож завдання для Ліри буде це стрибнути в воду з корабля. Пам'ятаєте, що Віталік минулої програми програв? Так ось, моє бажання для нього таке. Я хочу, щоб він стрибнув у воду разом зі мною. Вперед, Віталік! Отже, ми повертаємось на материкову частину, але жагу до пригод не втамували.
Коблєва, Рибаковка, у них є структура, інфраструктура курортна, у них немає одного культури історичної, багато історії. І в цьому головне очаковське конкурентне преимущество. Тому пусть люди приїжджають, бачать, знають, а ми всіх чекаємо. Коли наш капітан спрямував корабель ближче до берега, ми побачили щось яскраве. Аквапарк, він був построєн 3 роки назад. Не такий, звісно, як в Коблево, але для нас доволі таки достойно. Є басейни для малышей, для взрослих, горки. Дуже багато людей, особливо на вихідні, приїжджає. Здесь він один, не було своєго. Так, він один у нас на сьогоднішній день. Це хороша інвестиція в розвиття міста, тому і району. Нужно будет обязательно туда попасть. Да, треба буде провідати, що це за новий аквапарк такий. От нарешті ми у аквапарку. Попереду у нас безліч крутих емоцій та нові завдання. Завдання для Лєри. Їй потрібно буде спуститися з найкрутішої гірки. Лєра вже виконала своє завдання, а ми далі зараз будемо веселитись, дивитись, що тут можна ще крутого поробити. Ми будемо кататися на горках, на крутих горках. Аквапарк нам подарував велику кількість класних емоцій, проте нам час рушати далі. Це Миколаївський собор. Спочатку був купол дерев'яним, але потім пройшла велетенська реконструкція. За радянських часів саме ця будівля була воєнно-історичним музеєм імені Суворова. Проте зараз вона знову передана церкві. Завдання для Віталіка. Щоб повністю злитися з природою, йому потрібно тут, в скверику, зайнятися йогою. Ом. Поза лотоса. Я відкриваю свої чакри. Це називається єгипетський жук-скарабей. Ой. Музей Судковського. Очаківський музей маріністичного живопису імені Судковського є справжньою перлиною серед пам'яток міста Очаків.
Виявляється, що сьогодні музей не працює. Ну що, щоб не залишатися без естетичного задоволення, у мене є завдання для Віталіка. Я хочу, щоб ти зробив свою виставку живопису. Так як я малюю, ти круто придумала. Ну що ж, подивимось, як він впорається з цим завданням. Підходьте, дивіться, виставка молодого художника. Дівчата, виставка молодого художника, погляньте. Прикольно. Ну погляньте. Бачите, прикольно сказав. Приїхавши до міста Очаків, ми не могли не пройти повз алеї казок. Тож, позаду мене знаходиться дракон. І в мене є завдання для Віталіка. Він повинен врятувати мене від цього дракона. Подивимось, як він впорається. І як завжди, в кінці нашої кожної пригоди ми виставляємо одне одному оцінки. Тож, за перше завдання – спуститися зі скелі – Лєра отримує 7 балів. Створити Віталіку казку було не дуже складно, але він виконав це завдання дуже класно, тому ставлю йому за це завдання 10 балів. За стрибок у море з корабля я ставлю Лєрі 8 балів. Його у виконанні Віталіка – це щось чимось. Ставлю йому за це завдання 5 балів. В аквапарку спуститися з найбільшої гірки я ставлю за це завдання Лєрі 9 балів. Намагання Віталіка намалювати картину вилились йому у 7 балів. Що це я знову програв? А я знову виграла. І в наступній програмі ти будеш знову виконувати моє бажання. Ну що ж, побачимось наступного разу. До побачення.